Параграф 18. Сонячна система. Сонячна система планетна система, утворена центральною зорею Сонцем і всіма небесними тілами, що обертаються навколо нього. А завдяки величезній силі тяжіння, воно утримує біля себе планети та малі небесні тіла, і не дає їм відлетіти в космічний простір. Ось чому Сонце центр сонячної системи. Природне джерело світла і тепла на нашій планеті. Сонце одна з мільярдів зір нашої галактики. Його діаметр становить 1 мільйон 392 тисячі кілометра. Порівняно із землею, це у 109 разів більше. І хоча Сонце є найближчою до землі зорею, відстань між ними дорівнює 150 мільйонів кілометрів. Тому на небі воно і має вигляд невеликого диска. Промінь світла від сонця досягає землі за 8 хвилин, а від наступної, найближчої до землі після Сонця зорі, світло долає космічний простір за 4,3 року. Як і всі зорі, сонце це розжарена куля. На поверхні сонця температура становить близько шість тисяч градусів, а з наближенням до центра вона зростає і сягає понад 15 мільйонів градусів. Відомості про планети сонячної системи. З давніх часів люди знали про існування планет. Відрізнялись вони від нерухомих зір тим, що блукають по небу. Помітивши планети, давні люди назвали їх іменами тих богів, яким вони тоді поклонялися. Ці назви збереглися до наших днів. Так, Меркурій це Бог торгівлі, Венера, богиня краси, а Марс Бог війни. У сонячній системі налічують вісім планет, які дослідники поділили на дві групи планети земної групи і планети гіганти. До планет земної групи належать Меркурій, Венера, Земля, Марс, а до планети гігантів Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Найбільшою за розмірами планетою Сонячної системи є Юпітер, а найменшою Меркурій земля п'ята за розмірами планета Сонячної системи. Донедавна, до серпня 2006 року, вчені вважали, що в сонячній системі дев'ять планет дев'ята планета Плутон, відкритий 1930 року. З розвитком науки і техніки у вчених з'явилася можливість краще дослідити це мале небесне тіло, і з'ясувалося, що за Плутоном рухається багато небесних тіл, схожих на нього за розмірами. Загалом їх нині налічується понад 100 тисяч. Ти вже знаєш, що календар, яким ми користуємося, налічує 365 діб, а кожні чотири роки настає Високосний рік, а з 29 лютого тривалість року збільшується на одну добу і становить 366 діб. Поява високосного року пояснюється тим, що земний рік число неціле. що далі від сонця перебуває планета, то довше на ній триває рік. Так, на Меркурії, що знаходиться до Сонця найближче, тривалість року становить лише 88 земних діб. На Сатурні рік триває 29,5 земного року. А на Нептуні найбільш віддалені від сонця планети, тривалість року становить аж 164,8 земного року. Підсумки сонячна система планетна система, утворена центральною Зорею. Сонцем і всіма небесними тілами, що обертаються навколо нього. Сонце найближче до землі заря, яка забезпечує її світлом і теплом. У сонячній системі виявлено вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Нептун та Уран. Їх поділяють на дві групи: планети земної групи і планети гіганти. Рік це час, протягом якого планета здійснює повний оберт навколо Сонця. Чому планети сонячної системи обертаються навколо сонця, не відлітають у космічний простір? На це запитання дав відповідь усесвітньо відомий учений Ісаак Ньютон. Приблизно 300 років тому він відкрив закон всесвітнього тяжіння. Згідно з цим законом, усі тіла притягуються між собою. Силу їхнього притягання він назвав тяжінням. Ньютон довів, що сила притягання між тілами залежить від їхньої маси. Та відстані між ними. Таким чином стало зрозуміло, що всі планети сонячної системи перебувають на своїх орбітах завдяки величезній силі сонячного тяжіння. Місяць також утримується на своїй орбіті з силою земного тяжіння. Знання закону дало змогу конструкторам створити і вивести на орбіту землі штучні супутники, космічні кораблі, орбітальні станції.